Компанія Refinish – ексклюзивний імпортер в Україні торгової марки Cartec. Cartec Splash Shampoo – це піноутворюючий і очищуючий автомобільний шампунь з воском, який залишає глибокий блиск і має водовідштовхуючий результат. Змішайте Splash Shampoo з чистою водою у відрі у співвідношенні 1:80. Очистіть машину зверху донизу, миючи рукавицею або губкою. Потім негайно змийте водою. Воду, що залишилася, висушіть замшею або ганчіркою.